Заворушення, що почалися більше тижня тому на сході країни, переросли в захоплення адмінбудівель цілої низки українських міст. Харківська мерія, Луганська СБУ, Донецька ОДА, Харцизька міськрада, Макіївська міськрада, Єнакіївська міськрада, Маріупольська мерія, міське управління міліції Слов'янська, Краматорська міськрада та міське управління міліції, виконавчий комітет у Дружківці. Та захопленням адмінбудівель проросійські налаштовані агресори не обмежуються. Харків, 13 квітня. Зазвичай на недільне віче харків'яни приходили цілими сім'ями, стояли з прапорами, молилися та співали гімн України. Але цієї неділі велике православне свято мітингарі з георгіївськими стрічками перетворили на криваву вербну неділю. Прихильників Соборної України, які йшли з площі після закінчення віча, проросійські активісти з битами наздоганяли й били. До лікарень потрапили 10 людей. Я просто українець, харківчанин, який прийшов підтримати. Так я без оружия, а вони всі вооружені. Кривава вербна неділя була і у Слов'янську. Там від рук бойовиків під час проведення антитерористичної операції загинув капітан СБУ. Ще 9 людей поранено. Окрім того, на автодорозі Ростов-Харків між містами Слов'янськ та Артемівськ під час збройного протистояння загинула ще одна людина. 4 поранені. Ситуацію у Слов'янську прокоментував секретар РНБО Андрій Парубій. Вже те, що ми бачили в Слов'янську, це є терористи, які прибули за кордон, є всі підтвердження того, що на території України діють офіцери і ФСБ, і ГРУ. Редактор телеканалу «С+» міста Слов'янська телефоном нам розповів, що й самі містяни досить активно підтримують бойовиків. І перед барикадою вийшли жителі, жінки, іконами. І говорили, ми не хочемо війни, ми хочемо міра. Тобто серед місцевого населення теж є підтримка. Ну, наскільки вона многочисленна, я вам сказати не можу. Люди, які підтримують озброєних проросійськи налаштованих бойовиків на сході країни, мабуть, не розуміють, що таким чином лише розпалюють ворожнечу в країні. І що насправді їхніми емоціями просто вміло маніпулюють. Що найбільше вражає і мене, і, напевно, всіх, що вони, як і в Криму, попереду виставляють жінок, цивільне населення. Вони, граючи на емоціях наших українських громадян, намагаються протистояти, намагаються зробити громадянське протистояння. Озброєні бойовики на сході країни називають себе самообороною Донецької Народної Республіки. Українська влада трактує події як спланований терористичний акт. Пересічні українці все частіше згадують словосполучення «військове вторгнення». А деякі фахівці кажуть, що Путін запровадив ще один свій план – підбурити місцеве населення і влаштувати громадянське протистояння. Тож що насправді переживає Східна Україна? Там происходит что-то негативное, похожее на гражданскую войну. Ну, всем понятно, что это вмешательство России в наши внутренние дела. Там просто происходит военное вмешательство. Права отстаиваются не таким образом. Вот, и люди не идут на контакт. Если бы не отстаивали права, то можно диалогом договориться. Это вот наши требования, пожалуйста. Они же не идут ни на диалог, не идут. Им просто надо вот все будоражить ситуацию. Это происходит какой-то непонятный захват власти, разделение Украины. Происходит следующее. Заранее спланированная была план действия. Захват Крыма, это был первый этап. Определенными трудностями им это удалось. Второй этап – захват восточного региона Украины. Позавчерашнего дня необъявленная война. Война с Российской Федерацией. Сегодня под эгидой ГРУ, ФСБ, диверсионные группы захватывают государственные учреждения, убивают граждан Украины. На территории Украины, где есть закон Украины, Конституция Украины, международное право, творятся беззакония, нарушаются права граждан, убивают граждан Украины солдаты Российской Федерации. Сегодня необходимо немедленно ввести военное положение. Немедленно применить все ресурсы государства. Это вооруженные силы, это спецподразделения, это правоохранительные органы.